У сучасному світі, коли соцмережі почали брати верх над усім, ми звикли бачити безліч успішних людей, які щодня постять свої досягнення та щасливі обличчя в інстаграми та фейсбуки. Ми ж вирішили дізнатися відповідь на питання, що таке успіх, у автора книги «Алгоритм успіху» Бориса Ревнівцева. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Судячи з того, за логікою, що ви написали книгу про алгоритм успіху, ви успішна людина і просто поділилися своїм досвідом, так? Так. Про що йдеться в книзі? Справа в тому, що по великому рахунку багато хто хоче бути успішною людиною, але, на жаль, факти говорять про те, що не так вже й багато успішних людей в світі. Американський психолог Маслоу, він дуже широко відомий, дійшов висновку, що повністю успішними чи повністю людьми, які задовольняють свої потреби, є лише 1%. Інші в різній мірі, починаючи там 99, менше, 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 менше. Що таке успіх? Успіх – це досягнення бажаного. Але для того, щоб досягти бажаного, треба, будемо говорити, багато попрацювати, бути цілеспрямованою, вольовою, будемо говорити, людиною, яка розуміється на багато речей і яка може себе контролювати, постійно керувати собою. Тобто можна сказати, що успіх для кожної людини – це щось своє? Так. Чому? Тому що для одної людини цінності для різних людей, вони різні. І тому кожна людина, маючи свої цінності, вона вважає, що коли вона їх реалізує, вона дійсно досягає успіху. Але є ще таке поняття щастя. От це питання, про яке дуже багато людей спотикаються. Чому? Тому що, коли питаєш, що таке щастя? Кажуть, це дуже така філософська категорія, не будемо її торкатися взагалі. Але коли ми не розуміємо цього поняття, то як можна стати щасливою людиною? А за висновкою психологів, за висновкою вчених, щастя – це повне задоволення життям, повне задоволення всіх своїх потреб. Духовних, матеріальних, соціальних, біологічних. Тобто людина, коли вона усвідомлює свої всі потреби, які в неї є від природи, і вона може їх практично реалізувати, вона і успішна, бо в кожній окремій досягає реалізації цього, і в комплексі вона стає щасливою людиною. А особисто для вас що означає бути успішним? Коли ви зрозуміли, що досягли цього успіху? Скажімо так, досягти успіху так, щоб досягти і зупинитись, і більше і їхати на ньому все життя подальше, такого не буває. Чому? Тому що людина живе в суспільстві, вона в оточенні світу, і постійно на неї впливають різні фактори, які створюють для неї по великому рахунку і проблеми. Грубо кажучи, боротьба за існування? Так. Ланцюжок харчовий ніхто не відміняв. І Білл Гейтс недавно він теж сказав, що життя таке несправедливе, то звикайте. Тому дійсно ми це бачимо на, будемо говорити, прикладах в усьому світі, що комусь дійсно випадає щастя повністю реалізувати себе, а інші борються з життя і не завжди вдало. Тому оця боротьба, вона, будемо казати, і спонукає людей шукати технології, які дозволяють їй виживати, реалізовувати себе і бути успішною і щасливою. І все ж таки я б хотіла повернутися від загального до вашого особистого. Яким шляхом ви пішли, щоб досягти успіху? Що ви робили для цього? Будемо казати, почалося все з того, що я в дитинстві не зміг чітко для себе визначити те, чим я мав би займатися по життю. У мене були, будемо так казати, і здібності одного плану, другого, третього, четвертого. І коли, знаєте, вибір є, його зробити важко. Коли щось одне і на все життя. Іван Петрович Павлов, такий фізіолог, Нобелівський лауреат, про це писав. Каже, по життю у одного є справа чи потреба в чомусь така велика, одна на все життя,
А в інших людей вона буде змінюватися по життю, досяг одне, потім друге, третє. От. І оце питання поставила, коли я поставив для себе це питання, виявилося, що не вистачає певних, будемо говорити, якостей для того, щоб реалізувати себе по життю, для того, щоб визначити. І сутність мого життя була визначена оцим питанням і визначила пошук. От тих моментів, от всього того, що може бути корисним для людини, для того, щоб вона себе в житті повністю зрозуміла і реалізувала. І спочатку це було на спорті. Я був тренером з боротьби дзюдо, і там був перший алгоритм, який дав можливість, скажімо так, по великому рахунку, не вдаваючись в деталі, успіх залежить від того, наскільки наша свідомість може керувати нашою підсвідомістю. І от по великому рахунку, щоб бути успішним, треба не підкорятись повністю тому, що з нас, будемо говорити, ізнутрі, як то кажуть, іде, а і обставини, коли нами керують, а вміти проаналізувати, вміти взяти під контроль і почуття, і обставини, і їм керувати. І от на цьому шляху був пошук постійної технології. І от в дзюдо, я був тренером в дзюдо, починав свою, і спортивний, і життєвий шлях, от був визначений такий алгоритм, тобто свод правил, які дозволяли взяти під контроль себе в сутичці з будь-яким суперником. І навіть коли ти це робиш дуже гарно, тобто хто це робив краще, той досягав великих успіхів. Ну і найкращий результат був у мене у дівчинки, яка прийшла в 20 років займатися, це Оля Чернокос. І за 2 роки вона стала чемпіонкою України, чемпіонкою Радянського Союзу і першою в Радянському Союзі призером світу серед студентів. Чому? Тому що вона змогла оцей алгоритм, чітко, це дуже вольова і відповідальна сьогодні вже жінка, серйозна. От, і вона могла взяти це під контроль і керувати собою в сутичці, чого не змогли навіть титуловані суперники, проти яких вона виходила. А потім мені цікаво це було зробити в інших сферах життя, в бізнесі, далі в державному управлінні, в інших, будемо говорити, сферах. І я перевіряв, наскільки цей підхід, коли ти береш за правила певний свод дій, які послідовно. До речі, оцей алгоритм успіху – це моменти, які вбудовані вже в нас, якби природою, бо інакше ми б взагалі не вижили. Але справа в тому, що його треба усвідомити і потім взяти під контроль і користуватись їм. І от тут проблеми, тому от тут свідомість, будемо говорити, трошки пробуксовує. Чому? Бо свідомості всього лише декілька тисяч років. А підсвідомості сотні мільйонів. Чи читали в своїй книзі, як взяти під контроль оцю підсвідомість? Так. Да, алгоритм успіху – це 10 правил послідовних дій певних, які дозволяють людині, виконуючи кожне з них, якби піднімаючись на вгору по сходинах, підніматись до результату конкретного, який вона хотіла б отримати по життю. Коли ти випускаєш одне з них, чи ігноруєш, чи міняєш місцями, в тебе нічого не виходить. Ти ходиш по кругу, по колу, і ти, будемо говорити, наближаєшся, але не отримуєш те, що можеш. Але оцей алгоритм, він дає можливість дійсно досягати. І ті люди, хто, я провожу тренінги, я провожу заняття індивідуальні, групові, і ті люди, хто ознайомився з ними, з цим алгоритмом, вони кажуть, що дійсно це так, вони для себе підтвердили те, в чому вони сумнівались, і воно дозволяє їм дійсно більш ефективніше працювати і досягати бажаного. Сутність алгоритму в тому, що, по-перше, людина по великому рахунку, є в неї такий вада така, такий інстинкт, ми знаємо, є інстинкти виживання, є інстинкти там харчові і таке інше, а є інстинкт збереження сил.
от які називають ще лінь чи зона комфорту, це дуже природньо необхідний з одного боку, але воно так в себе затягує іноді цей. От, і вийти з нього, от ти в ньому знаходишся, це гарний стан, це стан рівноваги, спокою, щастя навіть. Але ж відчуваєш, що є і інші речі, які треба встати і піти. І Білл Гейтс з цього приводу теж каже, що долар під нами, коли ти сидиш на дивані, не пролетить. Треба вставати і йти щось робити. Так ось алгоритм успіху, він дозволяє чітко розуміти, що конкретно треба зробити. Ну і до цього є ще технології, як це робити. Це по-перше, і потім, коли ми постійно ці 10 кроків робимо, ми підсвідомо, не напружуючись, розвиваємо в собі всі необхідні якості, які необхідні для того, щоб свідомість спрацювала 100%. Ейнштейн сказав якийсь якось, що неможливо вирішити проблему на тому рівні, на якому вона виникла. Треба підвищувати рівень. Тобто треба розвивати нашу свідомість для того, щоб керувати підсвідомістю, направляти її, взяти її повністю під контроль. Оце якраз про це і книжка. Пане Борисе, наш час швидко летить. І ще наостанок скажіть, які ж основні складові успішності? Ну, можна говорити про 10 всі, але я скажу більш коротше. Чому? Людина має чітко розуміти себе. От це перша умова, яка вона. Ну, це є таке в психології термін «я концепція». Коли людина чітко розуміє, що вона, для чого вона, куди її рухатися, заради чого вона має жити і що вона після себе має залишити. Це перше. Друге, що вона має робити, вона має усвідомити умови, при яких вона от може себе, оці свої забаганки, мрії, потреби, бажання реалізувати на практиці. Потім вона має чітко визначити, конкретизувати своє бажання, перевести його на рівень цілі, бо бажання і ціль – це різні речі. Бажання – це взагалі я хочу, а ціль – це я вже визначив і коли я це маю зробити. І от багато людей, як ви трошки уникають цілі робити, ставити, чому це відповідальність зразу. А відповідальність у нас, ви знаєте, не дуже іноді, і будемо говорити, в пошані. І третє – це практична реалізація от всього. Тобто треба вставати з дивана, і те, що ми накреслили, те, що ми зробили планові, цілями, його треба постійно реалізовувати. І от для цього також треба знати, як це робити найменшими зусиллями. Чому? Тому що коли ми стикаємося з перепонами якимись, у багатьох людей руки опускаються, от щоб цього не було, ви якраз ми про це розказуємо. Отже, головне – це велика праця і йти до своєї мети. Ніхто не відміняв працю. Так. Дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії і поділилися такою корисною інформацією. Дякую вам, що запросили. А вам нагадую, що з нами в студії був автор книги «Алгоритм успіху» Борис Ревнівцев.